фронтовий драйв. Бойовий дух в колективі високий, всі готові виконувати свої завдання. Людям не може бути такого, що не страшно, бо всі ми люди. Така обстановка, що не може бути страшно, але люди тримаються. Всі вони знають, чому вони тут знаходяться, тому отак от виходить, що не боїмося. Звичайно, він смертний, його і треба бить, вбивати. Закінчиться війна, звичайно, що нашою перемогою, що тут думати. Ми на своїй землі, ми знаємо, чому ми тут, за що ми боремось. Так що все буде добре і ми переможемо. Воюю за, в першу чергу, за свою сім'ю. За тих, хто позаду фронту сидить там зараз в мирі. А побратимам маю бажання передати, щоб вони тримались. І тримались. Небесна кара. Армата! Відпрацьовували по самохідному взводу противника. Прямим влучанням була вражена САУ 2С-19 противника. Командно-штабна машина командира батареї. Вони зробили ремонтну базу, зосередили доволі таки більше 15 одиниць техніки в одному районі. Одним залпом влучно накрили 6 цезарів, накрили повністю їхній район. Другий прийняв. Працюємо по плановим цілям скупчення техніки, там де вони намагаються підтягнути свою техніку, заправщики, танки, БМП, все. Відпрацьовуємо, не даючи змоги їм навіть наблизитися до передньої лінії. Відбій! Відбій, вони в опозиції. Плюс. Провісники перемоги. Це моя батьківщина, я не можу сидіти вдома в чотирьох стінах і спостерігати в екран смартфона, як гортати стрічку новин і дивитися, як знущаються над моєю країною, гвалтують її. У хлопців іншого немає вибору, як триматися. Відчувати плече друга поряд, в руках зброю і нищити ворога. Кожен знаходить причину, аби боронити нашу територію. Свою причину знаходить. І хотів би, аби мої діти, нащадки, могли мати таку можливість обирати самому свою долю. Напевно, за можливість вибору. Я не маю бажання вести з ворогом діалог. За це скаже наша зброя. Я думаю, що у нас буде великий міжнародний парад. А от місце проведення параду, я ще не можу сказати, чи це точно буде Київ. Ангели добра. Я взагалі на війні з 15-го року. Хлопці підрозділу, козаки наші, герої, дали мені позивний «Мама». І так і працюємо. Виходить, я мама чуть не всієї Луганської, Донецької області. Наразі зустрілися з керівником проєкту World Central Kitchen. Є такий тем. Молодий хлопчина, який продумав це все. З Америки люди скидаються коштами для того, щоб нам допомогти. Він тут формує власне саме такі продуктові набори, які ми передаємо. Стараємося передавати найбільш незахищеним населенню в села, які знаходяться в ізоляції. Тобто передаємо з допомогою військових, з допомогою Червоного Хреста.